На Миколаївщині армія Російської Федерації завдала ударів по акваторії Очаківської та Радсадівської територіальних громад. Щоб вшанувати імена захисників, у Миколаєві презентували відзнаку за оборону міста. Викрадення, допити та повернення до роботи. Про 40 днів в російській окупації розповів директор Херсонського музично-драматичного театру. 15 вересня о 5:04 з реактивних систем залпового вогню армія Російської Федерації завдала удару по відкритій території Радсадівської територіальної громади. Загиблих та поранених немає, повідомили в Миколаївській обласній військовій адміністрації. Крім того, 14 вересня о 16:02 російські військові завдали ударів по акваторії Очаківської громади. Загиблих та поранених немає, про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у Телеграм. За інформацією районних військових адміністрацій у місті Миколаїв, Первомайському, Вознесенському та Баштанському районах, день 14 вересня та ніч 15 вересня минули без обстрілів. Щоб ті, хто захищав місто, стали відомими. У міськраді презентували почесну відзнаку за оборону Миколаєва. Цю нагороду започаткували у травні 2023 року та вручатимуть військовим, рятувальникам, правоохоронцям, волонтерам та іншим людям, що обороняли місто. Ескіз розробляли 7 художників, скульпторів та геральдистів. Обрали роботу миколаївського фахівця Ярослава Реснянського. Тут зображений хрест. Він дещо нагадує старовинні козацькі хрести. Найбільш впізнавана фігура пам'яток Святому Миколаю. Дві лінії, знизу хвилястя, які символізують, що місто на двох річках стоїть. Дата. Перші відзнаки вручатимуть 1 жовтня 2023 року. Планують нагородити 50 людей, у тому числі посмертно, повідомив миколаївський міський голова Олександр Сінкевич. Напередодні Дня рятувальника у Миколаєві відбулась зустріч представників Данського товариства Червоного Хреста із єдиною в Україні аварійно-рятувальною службою, розповів Аркадій Дебаян, керівник аварійно-рятувальної служби Червоного Хреста. Під час зустрічі із данськими представниками організації волонтери аварійно-рятувальної служби отримали автомобіль, який може доставляти великі об'єми гуманітарної допомоги. Ми фізично в змозі за допомогою цієї машини доставляти і забирати з місць надзвичайних ситуацій те, що нам потрібно. Це можуть бути і будівельні матеріали, які ми доставляємо, і гуманітарні набори, які ми доставляємо безпосередньо в місце надзвичайної ситуації. Аварійно-рятувальна служба завжди знаходиться на місці надзвичайної події. Вони перші реагують, вони рятують людей, вони допомагають. Вони роблять це постійно, самовіддано, працюючи 24/7. І ми оцінюємо їхню роботу. Я впевнений, що для Червоного Хреста важливо надавати послуги для людей у важкодоступних місцях. І це саме те, що робить аварійно-рятувальна служба. Це важливо. Миколаївська аварійно-рятувальна служба єдина в Україні. До її складу входять 15 волонтерів, які пройшли навчання та підготовку, говорить Аркадій Дебаян. Волонтери співпрацюють із ДСНС та мають протокол взаємодії на національному рівні. Впродовж року аварійно-рятувальна служба евакуювала поранених та маломобільних людей, доставляла гуманітарні вантажі в зони бойових дій. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв. 12 тисяч гривень протягом 3 годин зібрали волонтери ізраїльської громадської організації «Спільна справа. Ізраїль для України». Це донати і гроші, які миколаївці заплатили за презентовану 15 вересня поштову продукцію, розповів кореспондентам Суспільного голова організації Юрій Мангер. Ця ідея народилася в нас, в мене разом з нашими друзями, з Дмитром Малясом і Єгором Касаруковим, з якими ми співробітничаємо у плані волонтерському. Тому що ми хоч і живемо в різних країнах, займаємось різними справами, але нас єднає одне єдине, одне ціле – це допомога Україні. Юрій Мангер каже, що вже 1.5 роки організація збирає кошти та купує для українських захисників засоби тактичної медицини, у першу чергу турнікети та бандажі. За перший рік придбали і передали в Україну 3000 турнікетів, 4000 бандажів, 1000 комплектів термобілизни, а також інші засоби. Поштові комплекти з Україною в серці випущені обмеженим накладом. 3 види по декілька десятків, говорить Юрій Мангер. Це пробний проєкт. Хочуть перевірити, наскільки він буде успішний. Ми ці марки забираємо з собою до Ізраїлю.
Там у Ізраїлі один з напрямків нашої діяльності – це ярмарки, благодійні вечори, саме завдяки яким ми маємо можливість збирати кошти на нашу мету. У процесі спецпогашення вперше використовували разом із штемпелем «Миколаївщина. Вітрила України» штемпель громадської організації «Спільна справа» – «Israel for Ukraine». Філателіст Дмитро Мац говорить, що спеціально не стежить за серією власна марка, але сьогодні особливий випадок. Це більше, ніж марка, тому що вона як не вписується в мою колекцію. Це пам'ятний знак, який залишиться як згадка про цю подію і про допомогу, яку Ізраїль здійснює для України. Керівник Миколаївської дирекції акціонерного товариства «Укрпошта» Ігор Косоруков говорить, що його філія щомісяця отримує не менше 10 замовлень на виготовлення марок. Наступного тижня презентують черговий поштовий комплект із серії «Власна марка». Ми будемо в зоопарку проводити церемонію спецпогашення марок, що були виготовлені на замовлення найкращого зоопарку в Україні. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв. Подвір'я було оточено військовими. В результаті, коли їх ми нарахували, їх було 40 озброєних до зубів вояків, 3 бронетранспортера, десяток зеток машин. Далі обшуки. Так розповідає гендиректор Херсонського театру імені Куліша Олександр Книга. Для нього розпочалося 23 березня 2022 в Олешках, коли вже місяць тривала повномасштабна війна. І ми заходимо в будинок, там, відкрийте двері, я відкриваю там туалет, вони чиста, тобто вони по рації передають тим, що там. Ми проходимо так весь будинок. Вони дружині кажуть, ми його забираємо, соберіть йому речі на кілька днів. Тобто дружина щось там зібрала, мене вивели, посадили в машину. Знову ж таки треш, от я, мене везуть, я повертаю голову, тобто сидить три військових, мене везли в нашій машині, в цій, ну, цивільна, віджата машина, і грає наше радіо «Байрактар», і ще пісня «Байрактар», і вони такі... «Байрактар». І кажуть мені, от ви, українці, так много пісень патріотичних успіли написати «Місяць війни». Я кажу, ну ми співоча нація, ну от ви нас орками називаєте, а у вас всі пісні з матюками. Кажу, ну який час, такі пісні. Каже, привезли в Херсон, аби продовжити допити. Передати цю розмову, ну така, знаєте, по мінному полю. Тебе питають, ти відповідаєш, ти переводиш якусь розмову. Ти, ну, якби, ну, я максимально відкритий, мені не було чого ховати. Да? А він все рився в моєму телефоні. В результаті вони мене виводили. Я стояв на вулиці, потім мене заводили. Думав, вже така гра, ну ти ж нічого не розумієш. Потім в результаті посадили в машину всю і шапкою вонючою на голові. Ми остановимося, вийдіть на праву сторону, де считаєте до 10, зніміть шапку. Згадує, до комендантської залишалось 40 хвилин, але зміг заночувати у знайомих. Далі, говорить, завдяки друзям зміг повернутися до сім'ї в Олешки. І мені дзвонить на другий день, вже вдома телефон, я не беру. Але ж знаю, де, я ж знаю, що вони знають, де я живу. А другий день він опять дзвонить, я день перший не брав. Я беру трубку, що ви не берете? Кажу, ну, там телефон десь був, там таке. От ми хотіли з вами ще поговорити. І, ну, кажу, ну, я не можу зараз добратися до Херсону, я буду на роботі в понеділок. Хорошо, ми приїдемо к вам в понеділок. І я в понеділок там домовився з сусідами, поїхали через блокпости, він мене привіз в Херсон. В Херсоні окупанти намагались схилити до співпраці, каже чоловік. Ви депутат, беріть власть в свої руки, йдіть і працюйте. Ну, ми довго розмовляли, знову ж так. Я кажу, ну ви військовий, да. Ви присягу давали? Да. Я кажу, а я не військовий, ну як депутат давав присягу українському народу, не збираюсь порушити. Можете це зрозуміти? Я це розумію, як це легко. Ми зняли цю тему. Хорошо. Але російські військові наполягали, аби Олександр поновив роботу театру. Чоловік відмовився. Водночас на співпрацю з росіянами з 250 працівників пішло 14. В якийсь момент зрозумів, треба виїжджати. На 40-й день там ми вирвались на вільну Україну. Ви знаєте, коли на першому блокпосту військовий нас... Я просто плакав. Я вроді мужик, але я просто плакав. Ще він побачив, що мала сидить, каже, почекайте. Побіг в палатку і приносить сіки, галети. І ми такі, блін, ми в Україні, свої люди. Після деокупації Херсона повернувся в місто і продовжив роботу. Комп'ютерна техніка майже вся була знищена. Чомусь вони повиймали жорсткі диски, я не знаю, що там за секретна інформація у них там була на цього. І, ну, звісно, ноутбуки, все це було винесено. То ми почали відновлювати, ми зразу по всім своїм друзям, до благодійних організацій звернулися. Команда розкидана, частина дівчат у мене в Одесі, частина в Києві, я в Херсоні.
Але команда міцна, вже багато років працює. В якийсь момент Херсонський театр також став волонтерським центром та осередком для дитячих майстер-класів. Це вже моя донечка Олександра приїхала до мене в гості, побачила, що купа дітей, вона відкрила фонд, назбирала коштів і знайшла майстринь херсонських. Нині Олександр їздить різними містами України з гастролями в рамках фестивалю «Мельпоме на Таврії». Зокрема, побував і в Миколаєві. Цей регіон йому не чужий, адже народився і виріс на Кінбурзькій косі. Каже, сподівається на якомога швидше звільнення всіх українських земель з-під російської окупації. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаїв.